Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Внучечка, дочекалася. А де Артем? Я думала, він прийде мене зустріти. Артем? А він на роботі затримався. Так, він уже в батька працює, в будівельному тресті. А давай тобі чемоданчик. Ні-ні-ні, я сама. Пішли. Зараз на автобус. Встигаємо. Я золоце. Ти сама ремонт зробила? Все таке нове. Ой, для тебе старалась. Дивись, яка краса. Ой, красуня. А ще, сідай. Я на себе міряла, дивись, які. Ну, гарні скажи. Дякую. Цікаво, як там Артем? Ти ж голодна. А ну швиденько за стіл. Бігом. Що це я тебе і не нагодувала? Їжа. Давай, пиріжечок. Зараз поїм і поїду до Артема. Так, мам, щось сталося з Артемом? Та все добре. Давай вип'ємо. Давай. Мам! Ми ж не випили. Він одружується. Я не хотіла тобі казати. Як? Як же я? Це батько його змусив? Ні, Артем не міг. Він же такі листи мені писав. Я поїду до нього. Доцька! Твою ж маку! Херсон. Рано вранці 9 грудня 1983 року місцевий двірник прибирав територію біля стадіону «Старт» і побачив тіло молодого, добре одягненого чоловіка. За весь час роботи пенсіонер Бодров з таким випадком зіштовхнувся вперше. Не гаючи часу, він викликав міліцію. На місце виїхала слідчо-оперативна група під керівництвом слідчого прокуратури Романа Андрійовича Копієвського. Анатолій Борисович, можна вас на хвилинку? Потрібна ваша порада. Порада вам? Здивували. Ну, результати експертизи будуть готові в кращому випадку завтра. Хотілося б дати якісь намітки нашим сищикам. Під нігтями вбитого судмедексперт побачив міст чорного кольору. Це з-під нігтів. Схоже на ворсу. Може, це з дублянки? Ну, судячи із структури, так воно і є. От і чудово. Дякую вам. Колеги, привіт. Роман Андрійович. Ну, що у нас тут так рано? Дякую, можете бути вільні.
Привіт. А ви швидкий? Швидкий. Навіть поїсти нормально не встиг. Але річ не про мене. Що у нас тут? Що знаємо? Ну, знаємо, що жертва – молодий чоловік, приблизно 25 років, звати Артем Шубин. Звідки знаємо ім'я? При ньому була перепустка. Будівельно-монтажне управління тресту «Херсонпромбуд». Угу. Отже, місце роботи знаємо. Решта – справа техніки. Ну, що за ракетка? А он поряд корти. Мабуть, повертався з тренування. Але ще рано, і спортивна секція ще зачинена. Як відчиниться, все про нього розпитай. Зараз. А що скаже судмедексперт? Скажу, що чашечка кави мені б зараз не завадила. Ну, якщо серйозно... Коваленко повідомив, убили молодого чоловіка вчора. Не пізно. Найімовірніше, з 5 до 9 години вечора. Темніє рано, народ швиденько шурує додому, а місця тут глухі, дерева, кущі. Угу. Смерть настала внаслідок кількох проникаючих ножових поранень у черевну порожнину. Скоріш за все, ушкоджена печінка. Угу. Що знаємо про нападника? Поки що припускаємо, що на ньому була чорна дублянка. Звідки така впевненість? А, так, чорна варса під нігтями. Отже, дублянка. Добре працюють. Приймальна, слухаю. Шубіна, а Євген Іванович у відрядженні. Буде через 2 дні. Віола, Артем не дзвонив? А що, ще й досі немає? От ледащо, а? Ну де його носить? Як мала дитина, їй-богу. Можна ж було б і подзвонити. Хитрий жук. Батьком крутить, як хоче. Ще й руки тут розпускає. Він до тебе чіплявся? Угу, ще як, ось тут прям. Вчора Євген Іванович поїхав, а цей хвіст розпушив такий, але його відшила. Доведеться з ним поговорити, як чоловік з чоловіком. Здрастуйте, товариші. Доброго дня. Слідчий прокуратури Копієвський Роман Андрійович. Прокуратура? І чим можемо вам допомогти? Артем Шубін ваш робітник? Наш. Вчора був на роботі? Був. А що? Коли пішов? Не знаю. Я вчора в тресті цілий день просторчав. Угу. Та, п'яті вже злиняв, як вітром здуло. Це ви зараз про нього говорили? Ну, просто його немає, і ми якось переживаємо. Добре, що переживаєте. Його вбито. Як? Ножове поранення. Головний інженер будівельно-монтажного управління пояснив, батько Артема, Євген Іванович Шубін, на даний момент у відрядженні. Він повинен бути післязавтра. Добре, дякую. Отже, якою людиною був Артем? Ви ж його тут зараз так сварили. Та ви тільки батькові не кажіть, Євген Іванович. Артем Шубін. Його батько протягом багатьох років керував будівельно-монтажним управлінням. Шанована в місті людина, член партії. Сина балував і не дуже займався його вихованням. На те були причини. Коли Артему виповнилося 12 років, померла його мати. Батько і син тяжко переживали втрату, і щоб вгамувати біль, Євген Іванович з головою занурився в роботу. Що ж до Артема, то він опинився сам на сам із собою. Компенсацією були матеріальні блага – імпортний одяг, японська стереоапаратура, кишенькові гроші. Артем знав усі, без винятку, ресторани та кафе Херсона. До 25 років у нього сформувався непростий характер людини, яка звикла отримувати все без будь-яких труднощів. А 3 роки тому Євген Іванович одружився. Ага. Хороша жінка? Симпатична така, молоденька. Вона тоді ще працювала в обласному палаці культури. Так, а що ж іще? А, тоді ще Артем готувався до весілля. До весілля? Угу. Хороша сім'я. І гроші були. А батько нареченої був тоді в правлінні концерного заводу. Угу. Скажіть, у вас є адреса вбитого і контакти його нареченої? Так. Я подзвоню? А, будь ласка, прошу. Угу. Алло, Андрію.
Запиши адрес убитого. Так. Суворова 2, квартира 15. Угу. Треба туди з'їздити. Зараз же. Дякую. У Херсоні рано вранці біля стадіону «Старт» двірник виявив тіло молодого, гарно вдягненого чоловіка. Поруч із трупом лежала тенісна ракетка. Скоріш за все, загиблий йшов з тренування. Йому нанесли кілька ножових поранень у живіт. Експерт, оглянувши тіло, знайшов під нігтями ворс чорного кольору. Скоріш за все, вбивця був одягнений у чорну дублянку. Особу загиблого встановили. Співробітник будівельно-монтажного управління Артем Шубін. Його батько був начальником цього управління. За словами колег вбитого, Артем поводив себе нахабно. Батько його сильно балував, і хлопець звик все отримувати без будь-яких труднощів. Ну чого ти? Ну просто виходить, що він вдома не ночував. Це значить, що в нього інше? А як же наше весілля? Ну, по-перше, тобі потрібно заспокоїтись. Конячку? Ну, давай. А по-друге, я думаю, що він ночував у когось з своїх інститутських друзів. О, бачиш, а ось і він, я ж казала. Піду відчиню. Оперуповноважений Ситник прибув до квартири, де проживав Артем Шубін. Його зустріла мачуха вбитого Наталя та його наречена Алла Кемарська. Аллочка, до нас з міліції. Присядьте, будь ласка. Дівчата, я маю вам дещо повідомити. Артема вбили. Господи. Як же так? Вибачте, як це сталося? Учора ввечері біля стадіону «Старт» йому нанесли кілька ножових поранень. Він туди ходив на теніс. Як же чоловікові сказати, він цього не перенесе. Я хочу дещо сказати. Так, слухаю вас. Це було у вівторок, коли ми йшли з весільного салону. Ой, ти як хочеш, а мені більше подобаються югославські туфельки. Ну, вони просто голубі, а я би хотіла їх надягнути на другий день. Ну, добре, тоді давай так. Лаковані ті, які тобі сподобались, одягаєш на перший день, блакитні на другий. І нашим, і вашим. Привіт, Артем. Іра, а ти як тут? Тебе що, вже відпустили? Злякався? Артем, а це хто? Це... Я його наречена. Це що, жарт якийсь? Жарт. На, читай. Він в кожному листі обіцяє одружитись на мені, коли я вийду. Слухай, ти могла якось попередити, а не ось так приходити. Нащо? Мені все ясно. Ну і що далі, Іра? Будеш за мною стежити? Ти хоч би вибачився. Писав мені, що влаштувався на роботу до батька, що чекаєш на мене. І ні слова про цю мармозетку. Слухай, обирай слова, коли говориш про мою наречену, добре? Нахапались там у тірязі, так? Наречену! Ти що здуріла, ідіотка? Ну що, підмалювати вам личка до свята? Іра, сховай ніж! Ну що, падла, я разок чикну, і твій мізк разом соплями витечуть. Іра... Тільки вздумай комусь бовкнути. Тебе добрі люди в могилі знайдуть. Зрозумів? Ніякого весілля. Або зі мною, або ні з ким. І я такого страху в житті не переживала. Так у міліцію зверталась? Ні, Артем відмовив. Чого? Ну, він сказав, що нас по міліціях затягають, і ми потім самі будемо на раді. А так ми краще кудись поїдемо, і вона нас не знайде. Ну, як і дурниця. Чому ж ти його послухала? Угу. Так, а за що вона відсиділа? Збила людину насмерть. Умовила Артема сісти за кермо, самої прав не було. Як погнала її,
Ясно. Ви її навіть не знаєте, вона просто скажена, божевільна. Спершу це приваблювала Артема, а потім згубила. Так, а як мені знайти цю божевільну? Я дам адресу зараз. І ще. Мені потрібно, щоб ви її описали. Зможете? Так, так. Я її на все життя запам'ятаю. Зараз. Мам, може годі вже мені це барахло скуповувати? Це не барахло. Ось побачиш. Вона спеціально для тебе залишила джинсики, ковтинку. Добрий день. Здрасте. Ірина Губенко, ви? А що? Де ви були вчора ввечері? Гуляла. Вдома. Так, вдома чи гуляла? А що сталося? Артема Шубіна вбили. Тож я маю всі підстави вас затримати. Ні чорта ви її не затримаєте. Тільки через мій труп. Тільки спробуйте. Мам. Ну що, мам, нікуди ти не підеш. Я тебе цілий рік чекала. Мама, припиніть. Ірино, а ви самі як вважаєте? Ми маємо право вас затримати чи ні? Ви Артему погрожували? Погрожували. Ти ж казала, що не бачила з ним. Під нігтями Артема ми знайшли ворсу від дублянки чорного кольору. А на вас зараз така сама. Мотив був? Був. Помста. Наречена зрадив. Ви нещасна. У нього скоро весілля, але не з вами. Так що ходімо. Ірина Губенко, 21 рік. Тюремний термін отримала за участь у ДТП зі смертельним наслідком. Загинула жінка 47 років Ніна Черепанова. Слідство стосовно цієї справи проходило рівно один рік. Батько Артема найняв найкращого адвоката, в результаті роботи якого обвинувачена отримала 4 роки позбавлення волі. Однак вийшла Ірина вже через рік. З двох причин – хороша поведінка та амністія 1982 року на честь 60-річчя СРСР. Заходь. Так, ну що, Роман Андрійович? Оперативник доповів, у підозрюваної зняли відбитки пальців, частинки ворси з її дублянки відправлено на експертизу. Добре. Добре. Поки ТСЕ з'їздив у спортивну секцію, поговорив з черговим. Черговий каже, що біля входу крутилася якась дівчина у чорній дублянці і шапка з чорнобурки. І за фото впізнав Ірину. До речі, вона за дверима. То чого тягнеш? Заводь. Завожу. Губенко, проходьте. Ну що, Іро, будемо говорити? Будемо. Тільки це не я. Брехати не буду. Погрожувала, розсердилась. Хотіла побачити його реакцію. Ну, наскільки я розумію, вам це вдалося. Угу. Спочатку приклала ніж до горла дівчині, а потім цим же ножем прибила наречену. Мені всі брехали. Навіть мати. Хоч би слово сказала, що Артем гуляв з тією дівкою. Я не хочу знову в тюрму. Іра, ввечері вбився Артема. Вас бачив черговий спортивної секції. Він вас упізнав. Ви там були. Що ви там робили? Чого ви туди ходили? Він подзвонив мені о 5:30. Сказав, що хоче поговорити. Призначив зустріч на 6:30. У нього ще голос був такий простуджений. Я йому ще сказала, тебе що, твоя не лікує? Хоч би чай з медом зробили. Далі. Я прийшла, він уже мертвий. Ірино, так чому ви на допомогу не покликали? У міліцію не звернулися? Тому що все на мені б зійшлось. Тільки і звільнилась, погрожувала і помстилась. Ірино, ну може ви там когось бачили? Нікого. Нікого я не бачила. Іра, алібі у вас немає? Посидите трошки в камері. Подумайте. Якщо буде що розказати, ласкаво просимо. Це ти? Ах ти, падлюка! А ну стійте! Чергове! Це ти вбила Артема! Губенко, виводь! Ти, я тебе засуджу! Та заспокойтеся, кажу! Здохнеш в тюрмі! Заспокойтеся. Сідайте. Батько Артема
Шубіна. Я зрозумів. Заспокойтеся. Вибачте. Тільки не відпускайте її. Вона, щоб помститися, усю нашу сім'ю переріже. Ви знаєте, що вона наговорила сину та нареченій? Ми в курсі. Якщо ви вже тут, скажіть, у вашого сина були вороги, неприємності, може, які? Ви розумієте рівень його спілкування? Зеків серед його друзів немає. Звичайно, окрім цієї гадини. У сина завжди був. Батько вбитого розповів. У сина завжди був хороший настрій і душевний стан. Він жив повним життям. На роботу влаштувався. Спортом захоплювався. Ясно. Будемо розбиратися. Прийміть мої щирі співчуття. Алло. Зіна. А чого ви в магазини приїхали? Я вас чекала, джинси, светрик відклала. Ой, Ніна, тут таке горе. Ірку знову посадили. Як? Уявляєш, Артема вбили. Ножем зарізали. Його батько тільки що дзвонив, погрожував. Каже, засажу твою гадину. Ірка зовсім здуріла? Вона що, не розуміє наслідки? Та це не воно. Слухай, а може ти підеш і все розкажеш? Про Артема, про батька його, про те, як вони все прокрутили. Та хто мені повірить? Ну, знаєш, подруга, будеш сидіти соплі жувати, загримить твоя Ірка, і тепер уже на 15 років. На ранок наступного дня Зінаїда Губенко вирішила послухати пораду подруги і вирушила на розмову до слідчого Копієвського. Я винна у вбивстві Артема. Он як. Ну, тоді, мадам, ходімо зі мною в кабінет. Там мені все розповісти. Чайку поп'ємо. Посидіти. Добре? Добре. Зараз ми з вами порозмовляємо. Заходьте. Я зрадниця. Ця дублянка, чоботи, шапка – все куплене на гроші батька Артема. Паразит. Очі нам замилював. Я вас прошу, заспокойтеся. Давайте, розкажи все по порядку. Доброго ранку. Привіт. Це не Іринка ту жінку збила. Зі слів Зінаїди, Артем сів п'яний за кермо, і щоб сина не посадило, його батько вмовив Ірину взяти провину на себе. Ще той хитрий жук. А вона взяла дурепа і погодилась. У свідченнях Ірина сказала, що досвіду керування в неї нема, і що коли жінка переходила дорогу, замість того, щоб пригальмувати, вона натиснула на газ. Євген Іванович наняв її адвоката. Обіцяв, що коли вона вийде, з Артемом весілля буде, квартиру подарує. Вона коли в тюрмі сиділа, Артем їй писав листи іноді. Мабуть, батько примушував. Боявся, що десь обмовиться, а мені 3000 привіз після суду. І ви взяли. Пообіцяти не означає женитися. Ну, а себе ви чого звинувачуєте в вбивстві Артема? Ви розумієте? Коли Зінаїда дізналася, що Іру випускають достроково, вона поїхала до Артема, щоб порадувати. Приходжу, а він з якоюсь дівкою обіймається. Саме тоді Артем ошелешив Зінаїду новиною про одруження з іншою. Я вирішила йому помститись. Я поїхала до чоловіка тої жінки, розказала йому правду про аварію. Він на суді Іринки тоді кричав: «Вийдеш, уб'ю!» А коли ви останнє з ним говорили? На тому тижні. А де живе він? А я вам це напишу. Пишіть. Як звати і де живе? Будь ласка. Добре. Якщо щось буде, я вас викличу. Поки що вільні. Ну що, Андрію? Треба з'їздити до того мужика, перевірити його. Ви справді думаєте, що це він? Під впливом її розпаді він цілком міг піти на вбивство. Добре, перевірю. Давай.
Заходьте. Оперативник прийшов до Валерія Черепанова, чоловіка жінки, яка 2 роки тому загинула у ДТП. А ви тут самі живете? Донька заміж вийшла. Недавно внучку народила. А я тут один. Як ведмідь уберлося. Скажіть, де ви були позавчора ввечері? Дома. Це може хтось підтвердити? Ніхто. Ви стосовно вбивства того хлопця? Так, а ви звідки знаєте? Місто маленьке. Земля чутками повниться. Ви мене підозрюєте? Так, у вас був мотив. Спочатку хотілося його прибити, але почав за ним стежити. Чого раптом? В очі його хотів глянути. Чи є в них хоч щось людське? Минулої неділі Валерій ходив слідом за Артемом з самого ранку й до вечора. Чого він там тільки не встиг? Що саме? І в теніс встиг пограти, і каву випити, і з дівчиною зустрітись. Я ходив за ним аж до самого санаторію «Чайка». І що в тому санаторії? Не знаю. Я плюнув і поїхав додому. А що? В тюрму сідати? А внучку хто буде виховувати? Ясно. Дякую. Вранці наступного дня Копієвський ознайомився з експертизою, що підготував криміналіст. Під нігтями вбитого дійсно була ворса від дублянки чорного кольору. Але не від дублянки підозрюваної Ірини Губенко. Справа в тому, що ворса під нігтями вбитого містила рештки кислоти для закріплення барвника і жир, завдяки чому криміналіст зробив висновок, що чорну дублянку фарбували у хімчистці. Колись моя теща надумала пофарбувати штори. В який колір? В зелений. Але коли їх забрав з хімчистки, вони чомусь були сині. Вона хотіла влаштувати скандал, але мені вони здалися доволі симпатичними. Служба побуту в СРСР надавала спектр різних послуг. Особливою популярністю радянських громадян користувалася хімчистка. Плями від їжі, чаю, іржі працівники хімчистки видаляли без проблем. Вони визначали тип забруднення і вибирали відповідний плямовивідник. Від іржі рожевим ставав фільтрувальний папір, змочений роданідом калію. Плями від кави темніли під час дії розчину хлорного заліза. Речі з хутра, замші або шкіри чистили спеціальними розчинниками – фреонами. Не завжди одяг рятувала хімчистка. Економним радянським громадянам важко було позбуватися добротних речей. Вони вважали за краще відновити зношений одяг з допомогою фарбування. Вицвіла дублянка або шкіряна куртка після фарбування отримувала нове життя. Перед прийомом у хімчистку одяг ретельно обстежувався. Кулькові ручки, цукерки в кишенях або губна помада в підкладці жіночого пальто могли зіпсувати річ настільки, що вже ніякі хімікати її б не врятували. Наступним етапом було видалення всієї фурнітури. Гудзики, яскраві пряжки могли зламатися в мийній машині, потьмяніти або оплавитися. Після процедури приймання одяг зі спеціальним ярличком, на якому була вся необхідна інформація про послуги, відправляли в роботу. Я це все до чого? Треба з'їздити по хімчистках і дізнатися. Може, хто здавав дублянку для фарбування в чорний кольор. Ясно, зроблю. І треба з'їздити до родичів загиблого. А до них навіщо? Ну, поспитаєш, може, хтось зі знайомих Артема носить таку дублянку. Гаразд. Чорний кольор. Коли оперативник приїхав додому до вбитого, наречена й мачуха збирали одяг для поховання. Чорна дублянка? Навіть я не знаю. Я не всіх друзів Артема добре знаю. Алочка, може, ти згадаєш? Ні, я би зразу сказала. Ну, ясно. Дівчата, якщо згадаєте, то дзвоніть або мені, або Роману Андрійовичу.
А дозвольте? Блокнот, який мачуха знайшла в піджаку вбитого, був весь пописаний телефонними номерами та іменами людей. Біля кожного з імен стояла сума його боргу. Так, я не зрозумів. Це фальшиві червонці? Це не рублі, це болгарські леви. Вони просто дуже схожі. Ага, вже бачу. Але це не Артема блокнот. І почерк теж не його. Так, а звідки він тут? Ну, я не знаю. Артем їздив до якогось чоловіка у неділю костюм брати. Його наче Філ. Філ звати. Перекупник? Можливо. І де мені його знайти? Я не знаю. Може, в готелі. Артем сказав, що він поїхав до Філа в номери. Дякую, дівчата. У Херсоні рано вранці біля стадіону «Старт» двірник виявив тіло співробітника будівельно-монтажного управління Артема Шубіна. Поруч із трупом лежала тенісна ракетка. Загиблий йшов з тренування. Йому нанесли кілька ножових поранень у живіт. Експерт, оглянувши тіло, знайшов під нігтями ворс чорного кольору. Вбивця був одягнений у чорну дублянку. Зі слів колег убитого, Артем поводив себе нахабно. Батько, начальник управління, сильно балував сина, і хлопець звик все отримувати без будь-яких труднощів. Під підозру потрапляє колишня наречена Артема Ірина. Кілька років тому дівчина, керуючи автомобілем, збила на смерть людину і отримала строк ув'язнення. Але зі слів матері Ірини, за кермом тоді знаходився п'яний Артем, а його батько умовив Ірину взяти провину на себе. Коли була готова експертиза ворсу, знайденого на тілі вбитого, то виявилося, що він не з дублянки Ірини. У кишені нового костюма Шубіна родичі знайшли блокнот. Він не належав вбитому. Наречена хлопця Алла згадала, що напередодні смерті Артем їздив на зустріч до спекулянта на прізвисько Філ за костюмом. Андрію, ти не повіриш. В цьому блокноті все. Явки, паролі, адреси перекупів. Може, саме через цей блокнот і вбили Артема? Може. А я ось подумав, Роман Андрійович. А що, як наш вбитий цим блокнотом шантажував Філа, а? Можливо. Перекуп. Ага. До речі, що у нас з хімчисткою? А що з хімчисткою? Нічого. Я лише дві обійшов. Завтра планую піти в будинок побуту. Може, там пощастить. Де, думаєш, Філа шукати? А я не знаю. Я всі готелі обійшов. Про такого не чули. Погано. Погано. Завжди. А коли вбитий міряв костюма? В неділю. І Черепанов теж слідкував за ним в неділю. Ага. Чого він там тільки не встиг? Що саме? І в теніс встиг пограти. І каву випити. І з дівчиною зустрітись. Я ходив за ним аж до самого санаторію «Чайка». І що в тому санаторії? Не знаю. Я плюнув і поїхав додому. А що? В тюрму сідати? А внучку хто буде виховувати? До речі, в санаторії «Чайка» теж є номери. Перевір. Ну, гаразд, перевірю. Угу. Слідчий як у воду дивився. Після розмови з персоналом санаторію «Чайка» оперативник з'ясував, що в кабінеті фізіотерапії працює медбрат Микола Філіпов. Молодий чоловік, 27 років, приторговує імпортними речами. Молоді медсестри між собою називають його Філом. Пізнаєте цей блокнот? Це не мій. Перший раз бачу. Ви мене з кимось сплутали. Угу. Думаєш, таке розумне? Оперативник завчасно взяв у начмеда санаторію документ зі зразком почерку Миколи Філіпова. Заява на відгули твоя? Почерк ідентичний. І експерт враз це доведе. Ну добре, це мій, визнаю. Що від мене хочете? Що хочу. Артем тебе ним шантажував? З чого ви взяли? Я його загубив. Загубив? Ми знайшли цей блокнот у нього в піджаку. А, тоді ясно. Я випадково всунув блокнот, коли сам міряв цей піджак. Угу. Де ти був ввечері вбивства? З друзями в перлині сиділи. Бармена спитаєте?
запитаю. А які справи були у Артема? Може, хтось йому заборгував, проспорив чи посварився? Та наче ні. Хоча... Кажи. Місяць тому він приїжджав до мене. Ми вийшли покурити, побалакати. На весілля хоч запросиш? Та звісно запрошу, тільки на другий день. Бо на перший день з'їдеться рідня, друзі, батька з дружинами. Ну, сам розумієш. Розумію. А ну стій. Обана, цікаво, цікаво. Знайомі? Та так. Декого з роботи спіймав на гарячому. От буде прикол. А ти сам їх бачив? Так. Описати зможеш? Чоловіка не пам'ятаю. А жінка була зі світлим волоссям, білявка. Пальто на плечах і біла кофта з трояндами. Слухаю тебе, Андрію. Оперативник переказав Купієвському розмову з Філом. За описом схожа на секретарку Шубіна. Цікаво, вона там з батьком була чи з кимось іще? Добре, я сам з'їжджу. Переговорю з нею. Угу. А у Чайці наше підприємство робило ремонт в двох корпусах, тільки мене там ніколи не було. Угу. Віола, доброго дня. Документи готові? А, так, будь ласка. А ми ж робили у Чайці ремонт. У Чайці? В листопаді закінчили ремонт даху в медичному корпусі та їдальні. А що, якісь проблеми? Ні, просто запитую. Добре, я у Трест, буду завтра. До побачення. Скажіть, а у вас є кофточка з трояндами, модна така? Ні, ніколи не було. Але мені здається, я знаю, в кого я таку бачу. Яка гарна ковтинка, Наталя Петрівна. Ну, ви просто красуня. Дякую. Євгеній Іванович подарував. Віола, привіт. Добрий день. Зроби нам дві кави. Найміцніші. Угу. Пішли, Метро. Стривайте, але ж у Наталі темне волосся. Ну, це зараз. А місяць тому вона була білявкою. Угу. Перефарбувалася. Угу. Змінює колір волосся щомісяця. Дуже модна жінка. Дякую. Будь ласка. Ні, не забув. Так взяв і бутерброди, і термос. Мама, мама, я вас прошу, не починайте. Так. Угу. Постараюся раніше, не знаю. Добре. Я не можу говорити, бувайте. Привіт. Мама. Так, ну що, Роман Андрійович? Що у нас там? Як просувається? Я щойно з будинку побуту. За останні півроку послугою фарбування скористалися три людини, а саме Покровський, Наточі і Золотарьова. Золотарьова? Знайоме прізвище? Знайоме. Це дружина головного інженера Віктора Золотарьова. Здавала дубльонку чоловіка. Угу. Так, а ну давай поговоримо з Золотарьовим. А я дзвонив на роботу. Секретарка сказала, що він взяв відгул. Поїхали до нього. Головного інженера будівельно-монтажного управління Віктора Золотарьова сищики вдома не застали. Двері їм відчинила дружина. Стосовно чорної дублянки чоловіка підтвердила, що дійсно здавала її на фарбування в хімчистку. Але дублянку зіпсували, вона зменшилася майже на розмір. Чоловік тепер її надягає в гараж або на дачу. На питання, де він зараз, дружина відповіла, що Віктор повіз дочку на гімнастику в будинок культури нафтовиків. Слідчий Копієвський вирушив на розмову з Віктором Золотарьовим. Віктор Петрович? Так, доброго дня. Доброго дня. Когось проводжаєте? Ні, нікого. Так вже й нікого. Таксі щойно сіла Наталя Шубіна. Поїхали. Поговоримо в прокуратурі. Ми перевірили вашу дублянку.
Ворса від неї ідентична ворсі з-під нігтів вбитого Артема Шубіна. Там наш криміналіст знайшов засохлі сліди крові жертви. Мені приблизно зрозуміло, що сталося. Але зізнання хотілося би почути від вас. Цей пацан, можна сказати, притиснув нас до стіни. Золотарьова й мачуху Артем побачив на сходах одного з корпусів санаторію «Чайка» і невдовзі почав шантажувати. Я приймав корпуси у санаторію після ремонту, і так вийшло, що в мене був доступ до одного із номерів. Він вас там і застукав. Викриття для обох коханців стало б крахом. Золотарьов ризикував втратити посаду, а Наталю чекав кінець розкішного життя. Яким був шантаж? Та спочатку він попросив у мене ключі від дачі. Артем сказав, що хоче щось там відзначити. Наступного дня сусіди поскаржилися дружині Золотарьова, що молодь на їхній ділянці влаштувала шумну гулянку і зламала паркан. Я декілька разів відбрехувався перед дружиною, казав, це син Шубіна, більше цього не повториться. А потім знову гулянка. Дружина заявила Золотарьову, що йде до начальника скаржитися на синочка. Я ледь її відмовив. Золотарьов, що ж ти від мене тікаєш цілий день, га? Давай ключі від дачі. Слухай, Артем, тут така справа. Дружина проти. Дружина проти. Ну, дуже шкода, Золотарьов, дуже шкода. Ну що ж, доведеться все розповісти батьку. Давай якось домовимося. Домовимось, давай. З тебе 200 рублів. Щомісяця. Ти що, здурів? Та годі тобі, що думаєш, я не знаю, як ти на ремонтах будматеріали крадеш, не? Він же не тільки мене. Він Наталку мучив. Він з нами, як дресувальники з собачками. Заспокойся, Наталя. Заспокойся, що трапилось? Тітя, я більше так не можу. В обмін на мовчання він змушує мене з ним спати, Віті. Господи, Наталя. Це так хитко. Я його вб'ю. Чуєш? Я його вб'ю. Вітя, послухай. Я тут подумала. Щойно з тюрми вийшла його колишня дівчина. Це що, яка за нього відсиділа? Так, вона сьогодні ледь не прирізала Аллу. Що, якщо... Що? Ми його вб'ємо, а підставимо її? Я згоден. Чуєш? Я згоден. Ми вважали, що тюрма для цієї дівки – звична справа. Вдруге там вона буде як риба у воді. Угу. І ви вирішили виманити її до секції? Так, я зателефонував. Золотарьов розмовляв по телефону хриплим голосом, щоб Ірина не здогадалася, що їй дзвонить не Артем. Я призначив її зустріч на півгодини пізніше, ніж заплановане вбивство. От ти хитрий жук, а? Як усе сталося? А що це ми тут робимо? Ключі вдома забула. Женя поїхав, а я потрапити не можу. Ага, хочеш сказати, що ти приїхала сюди тільки через ключі, так? А може тобі вчора сподобалось, і ти хочеш сьогодні продовження, га? А ти не загрався, хлопче? А ти на кого пащу роззявив, пес? Ніж я викинув у люк. Так, ну, з вами поки що все ясно. Подвоєні, заберіть затриманого. Встав. Тепер черга Наталії. З'їдь до неї. Хотіли бачити Наталю? В
що з нею? Ти що з нею зробив, Бовдур? Задушив. Секретарка сказала, що ви шукали дівчину саме в такій ковтинці. Це ти. Золотарьова заарештували. І шукали жінку саме в такій ковтинці. Це ж я тобі купив її в Чехословаччині! Женя, я прошу тебе, не треба. В мене не було іншого виходу. Він змусив мене з ним спати. Ух ти ж, дурюка! Артем, звичайно, не був янголом. Але в його смерті лише вона винна. Що посієш, то й пожнеш. Збирайтесь. За вбивство Артема Шубіна Віктор Золотарьов отримав 10 років колонії суворого режиму. Стільки ж років отримав Євген Шубін за вбивство дружини Наталі. Ірина Губенко закінчила медичне училище за фахом фельдшер-лаборант. Одружилася, народила 3 дітей, шлюб був щасливим. Працювала в лікарні водників у лабораторії.